Подібну виставу у Тернополі творили вперше. І ще до прем'єри сказав її режисер-постановник В'ячеслав Жила. «Фігаро» за п'єсою словетного Бомарше уже мав чимало втілень у кінематографі та на сценах різних театрів світу. У постановці ж Тернопільського обласного академічного драмтеатру «Шалений день» або «Одруження Фігаро», кажуть творці вистави, ця комедія глядачеві подана у новому світлі. Її спробували адаптувати до сучасності та зробити цікавою і зрозумілою для молоді. Нелегко довелося акторам. У виставі, яку В'ячеслав Жила максимально наблизив до мюзиклу, їм довелося чимало і співати, і танцювати. Допомагала прикрасити відомий сюжет музика власного аранжування у виконанні оркестру театру. Прийшлось дуже багато комбінувати. Тут, бачите, і класична музика в сучасному аранжуванні, тут і сучасні ритми, і рок є, і рок-н-рол, і блюзові тона, і свінги. Тут, значить, живий звук. Живий оркестр, живі музиканти, все йде наживо. Хочемо цією виставою трошки притягнути молодь також в тих постановках, в музиці, в аранжуванні, в танцях. От, я думаю, що нам це вдалося. В'ячеслав Жила в нашому театрі, це можна його порівняти, мабуть, що з режисером Любімовим в театрі на Таганці. Чому? Яке порівняння? Таке, що дійсно В'ячеслав Миколайович хоче застосувати різні види жанрів у своїй творчості якраз на сцені. Він один із перших режисерів, який вивів наш оркестр з оркестрової ями і посадив на сцену, де не просто музиканти, а музиканти є персонажами, де є учасниками вистави. Художник-постановник вистави «Шалений день» або «Одруження Фігаро» – львів'янин Мар'ян Савіцький. До постановок у Тернопільському обласному академічному драмтеатрі його запросили уже всьоме. Ви знаєте, у Львові легше. Кожен театр обіймає свою нішу. Оперний театр має свою нішу, театр Мрєзнікова-Ківський свою, театр Курбаса свою, театр Юнгліша свою. А ваш театр має можливість заглибитися в всі ті ніші в одній іпостасі. Це доволі важко. Театр йде на експерименти, і експерименти, як на мене, дуже вдячні. Глядач визначить, наскільки вони вдячні, але я, судячи з певного свого досвіду, ну це шикарно. Я думаю, глядач тернопільський мав би ся тішити з того, що є такий театр, що є люди, котрі настільки творчо мислять. «Шаленому дню» або «Одруженню Фігаро» у Тернополі зал аплодував стоячи. Прем'єри цієї вистави на оцінку глядачеві у обласному драмтеатрі гратимуть іще 28, 30 та 31 березня. Я не знаю, я не можу судити про свою роботу. Вона була велика, напружена, але, по-моєму, глядач прийняв, запрошуємо до нас до театру. Будь ласка, приходьте, будемо вас тішити, для вас грають, для вас співають, для вас танцюють. Прем'єру ж «Шаленого дня» або «Одруження Фігаро» 27 березня у Тернопільському обласному академічному драмтеатрі приурочили Міжнародному дню театру. По завершенні вистави працівників театру із професійним святом привітали та нагородили представники влади міста і області.